Привіт, Україна! 2 червня. Зробимо поверхневий огляд наших озимих зернових. В даному випадку ми знаходимося на полі, де у нас посіяна пшениця Одеська 267. Стою я на межі між широкорядним і традиційним міжряддям посіву. Що можна сказати те, що бачимо? Точніше, те, що побачили, і про що хочеться зауважити. Значить, коефіцієнт кущення у широкорядного посіву вище приблизно на 30%. У традиційно, ясна справа, менша. Ну, кінцевий результат все рівно покаже бункер. Форма колоса, стан зерна, і це все не наче якби і однакове, але от кущення, коефіцієнт кущення більше у широкорядного. Але як це вплине на врожай, подивимося, як то кажуть, далі. Вже недовго залишилося, мені здається. Зараз показую вам традиційне міжряддя 15 см. Ну, в принципі, що ще можна зауважити, то в даному випадку, от на даному маєтку участку, да, є деякий відсоток маленьких колосків. Тобто це підгони, такі неякісні, грубо кажучи, колосочки, які дадуть там неякісне зерно. Тут прямо візуально видно, що його тут більше. На широкорядному посіві добрячих колосків набагато більше, тобто відсоток там недорідного зерна, там колосків, підгонів, буде набагато менший. Оце те, що можна теж тут зауважити. Тобто зерно тут буде якісніше. Якщо виходити з цього, то навіть якщо врожайність буде тут або така, саме як на традиційному міжряді, або трошки нижча по центнерам, я маю на увазі, то по якості посівмату, по виходу посівмату з продукції, з сировини, виграє безумовно широкорядка. Тобто, навіть не з міркувань більшої врожайності, там, чи ще чогось сіяти широкорядку можна буде, а можна буде задля якіснішого посівмату. Тобто, щоб вихід у вас там з деякого об'єму посівмату виходило більше якісного посівмату, ніж зі звичайного стандартного міжряддя. Звісно, це все перевірити буде, ну, ми перевіряти це досконально прямо не будемо на собі. Але чисто теоретично, якщо то буде помітно, ну, навіть візуально в бункері буде видно в жмені, де якісніше зерно, де крупнішого зерна більше, а де менше. Ну, в планах, якщо і зараз видно вже по колосу різниці, то я думаю, і в бункері буде це теж помітно. Більше тут, по суті, сказати особливо і нічого. Все нормально. Рік, я думаю, буде нормальний по врожаю, як для нашого регіону, так як ми звикли. Думаю, навіть на даному полі десь центнер по 40 можна розраховувати. Ну, а там подивимося, що буде. Ну, я думаю, не ниже 40 буде. Далі проїдемо на поле з озимим ячменем і по планам вже буду розповідати вам щодо чого в інших частинах відео. Також у нас є і жито, бачите, росте тут, ніяк ми його не позбудемося. Ну, помалу вже менше і менше його стає. Але подивимося, будемо ж пшеничку замінювати, то буде набагато чистіше у нас посівмати. На цьому дякую за увагу. Продовжуємо наш відеоматеріал на наступних ділянках. Ось ми і на полі з нашим озимим ячменем, ну, точніше, з двуручкою майстер зернограду, не наче він так називається. Ну, нормально. Нормально, не гірше, ніж пшениці. Десь буває трошки, не наче як ріденький, погано розкустився, але це на краях більше виражене. Але також, якщо брати масив, то непогано виглядає. Він, звісно, трішки жовтіший, ніж пшеничка.
Ну, але, в принципі, це ж і нормально. Ячмінь та раніше ж до збирання готовий, ніж пшениця. Ближче вам його не можу зараз показати, самі колоски. Ну, я думаю, ви і так бачите. Бо щось, фокус взагалі щось грається зі мною. Треба щось дивитися, щось або почистити, або в ремонт здати. Трішки камера починає вже видьоргуватися. Не витримала лихої долі. Отут аж середенько, от де зараз показую, що середенькі такі колоски маленькі. Ну, можливо, по землі щось не так. Якась пляма землі, якась, може, состав не такий. Ну, щось поганенько в розвитку пішов. Але загалом все рівно, я думаю, як ви бачите, заєро масив більш-менш однаковий. Ось так от. По врожайності, звісно, теж подивимося. Ну що ж, не будемо тут довго розсусолювати, бо смислу нема вже, що тут показати без фокусу поближче. Зараз поїдемо на пшеницю Богдану і Одеську 267. Отже, зараз ми знаходимося на межі, де у нас по ліву частину посіяна Богдана пшеничка. По праву наша стара, так звана, ну, Одеська 267. Ну, що можна сказати? Візуально, в принципі, майже не відрізняється. Ну, лише, як то кажуть, бачите, на камері навіть видно кольором, відтінком, точніше, самої пшенички, самих колосків. Вони обидві осисті. І, в принципі, особливої різниці немає. По стеблестою там, ну, взагалі, по зовнішньому вигляду, от неначе приблизно однакові. Але що хотілося б зауважити, це краєвий ефект, який ми спостерігаємо на цій межі. Ось і у нашої видно яскраво виражений краєвий ефект. Не знаю, напевно, не побачите, і сам я зараз його так і не покажу. І тут в Богдани теж є це діло, тобто від краю рядка три нормально, як то кажуть, розвиваються пояскравіше, ніж ті, що посіяні далі. Значить, що у нас ще тут? Як і казав, по суті, особливої різниці не бачу. Поки що все покаже бункер комбайна. Тут у нас вже ж посіяно звичайним чином, ну, тобто з міжрядям 15 см, що та з коптера, я думаю, вийде щось познімати трошки з висоти, щоб зробити вставочки інколи, показати, може там щось цікавіше буде, але то таке діло. Йду саме тут, бо, ну, я маю на увазі на цьому стику, бо шкода топтати хліб, все-таки. Ну, якось, ну, шкода, коротше кажучи. Тож і пройшов ось так от. По колу трошки покажу ще. Ну, нормально, нормально. Колоски крупненькі, дощики пройшли. Я думаю, зерно налється нормально. Щуплого буде мало. Що по класності, це, звісно, питання інше. Це від жадібності трейдерів залежить. То вже таке. Головне, щоб Славутичу було що косити. Ось так от. Зараз пропоную вам переїхати на останній наш шматочок з експериментальною пшеницею. Це Скаген. Ну і там вже попрощаємося. Ну а завершимо ми наш відеоогляд озимих наших культур Скагеном, як я і казав раніше. Значить, ну тут політати з коптера в нас не вийде, бо ні звідкіля його запускати. Тут трошки заросла дорога, по якій ми їздимо до цього поля, тому ж так зробимо огляд по землі. Ну, виглядає не гірше, ніж всі попередні представники, ну а там бункер розсуде, як то кажуть. Ще тут, в принципі, нічого досконально не зрозуміло в плані врожайності, ну як на сороковник, я думаю, можна мріяти. А там вже подивимось. Так, трошки у нас камера знову не фокусується. То здалеку покажу вам колоски. Ну, є на що подивитися. Ось там у нас полоса йде. Ось ми досівали тут осистою пшеничкою, бо трошки тут не хватило цієї досіяти. Але на насіння тут вистачить. Якщо що, по-любому ми собі на насіння на розвод буде.
Ось так от, власне кажучи, що у нас ще можна сказати. Ну, по забур'яненості бур'янів поки не бачу, не виходять. Думаю, все буде чистенько, як повинно бути. Ну, а там вже в момент збирання врожаю все, я думаю, покаже. Все загалом нормально, очікувано. Рік більш-менш м'який для цього всього діла у нас, в частності. А ну, зараз за сонечком може стану. О, отак, трошки видніше. Ось так, а трошки видніше. Зараз трохи пройдемо сюди ще. Опа. Ну, є на що споглядати. Не 20 центнер, звісно. Ну, 40, я думаю, буде 100%. Ну, а там глянемо. Дякую за перегляд. Отакий у нас огляд вийшов нарешті. Перед збиранням врожаю вже. Більше, я думаю, показувати не будемо. Нічого тут особливо показувати. Вже зустрінемося на збиранні. Приємного перегляду, Україно, в подальшому. Лайки, дизлайки, коментарі. Це все від вас очікую в даному відео. Точніше, під даним відео. До побачення.